Вітаю, це Даже з новин про коронавірус. Інформуємо про те, що необхідно знати як в нашій країні, так і у світі. В студії Олександр Хрищенко. На порталі та в додатку «Дія» тепер доступні ще три нові типи ковід-сертифікатів. Від понеділка, 20 грудня, можна згенерувати такі документи, як результат ПЛР-тесту, довідку про одужання від коронавірусу та сертифікат про вакцинацію дітей від 12 років. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації. Щоб їх отримати, необхідно на порталі «Дія» або в застосунку на телефоні натиснути «Послуги», далі перейти у вкладку «Здоров'я» та обрати потрібний тип сертифіката. Попередньо необхідно надати дозвіл на передачу даних. Ковід-сертифікат на підставі ПЛР-тесту діятиме 72 години від моменту здачі аналізу. Про одужання можна отримати не раніше 15 днів після підтвердження лікарем діагнозу та внесення даних в електронну систему охорони здоров'я. Чинним він буде протягом 105 днів від дати встановлення діагнозу. З 20 січня 2022 року набуде чинності доповнений список професій, представники яких підлягають обов'язковій вакцинації від COVID-19. Таке рішення ухвалили під час селекторної наради у МОЗ. Про це повідомляє урядовий портал. Обов'язкове щеплення стосуватиметься всіх працівників органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, державної та комунальної форми власності, а також усіх комунальних підприємств, установ та організацій, іде мова в повідомленні. Не встигли отримати другу дозу вакцини від COVID-19? Зробіть це за першої ж нагоди, закликає МОЗ. Виберіть будь-який центр або пункт вакцинації, не обов'язково той, де ви отримували першу дозу. У наступному невеличкому відео інформація про ефективні інтервали вакцин. Увага на екрани! Від сьогодні, 23 грудня 2021 року, запроваджується жовтий рівень епідемічної небезпеки на території Житомирської, Київської, Миколаївської, Сумської, Черкаської та Чернігівської областей, які раніше були червоними. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Станом на 23 грудня в червоній зоні епідемічної небезпеки знаходяться дві області – Волинська та Запорізька. На жовтому рівні перебувають столиця та решта регіонів. Рівень захворюваності на COVID-19 при визначеному показнику 75 на 100 тисяч населення станом на 22 грудня по країні становив 257 на 100 тисяч населення. У Києві рівень захворюваності 515 чоловік на 100 тисяч населення. Перший українець, у якого виявили штам коронавірусу Омікрон, вже одужав. Це підтвердив негативний ПЛР-тест. Таку інформацію повідомив під час брифінгу головний державний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Він також попередив, що новий штам поширюється значно швидше, ніж інші різновиди коронавірусу. Проте у вакцинованих перебіг хвороби без особливих симптомів. Він закликав українців не позбавляти темпів імунізації. Легко перенести омікрон хворому допомогло саме щеплення. Завдяки тому, що пацієнт був повністю вакцинований ще навесні, хвороба протікала майже безсимптомно. Наразі у нього вже негативний ПЛР-тест. Саме тому закликаю вакцинуватись, адже це єдиний спосіб захистити себе від важкого перебігу та смерті. Тепер до міжнародних новин. Швейцарія оголосила про плани посилити карантинні заходи у зв'язку з епідемією коронавірусу, включаючи роботу з дому та обмеження на відвідування ресторанів та громадських заходів. З понеділка для цього потрібно пред'явити свідоцтво про вакцинацію, перенесене захворювання або негативний результат ПЛР-тесту. Швейцарський уряд також заявив, що замовляє по 7 мільйонів доз у Moderna, Pfizer та BioNTech на другу половину наступного року, щоб збільшити свої запаси до 34 мільйонів доз. Ірландія оголосила комендантську годину о 20:00 для місць прийому гостей
і 50-відсотковий ліміт заповненості для заходів, щоб уповільнити поширення штаму Омікрон. Нові заходи набудуть чинності в неділю та діятимуть до 30 січня. Оголошуючи про ці заходи, ірландська влада зазначила, що ковід набирає обертів по всій Європі. Поширення штаму Омікрон ще в початковій стадії, але вже ясно, що йдеться про набагато більш заразний різновид. У Данії після запровадження часткового локдауну парламент затвердив нові санітарні заходи у громадських місцях. Більшість із них набудуть чинності з 8 години ранку в неділю. Вони включають закриття театрів, кінотеатрів, концертних залів, парків розваг, музеїв та галерей, а також обмеження для магазинів та ресторанів. Магазини та ресторани площею менше 2000 квадратних метрів мають скоротити кількість відвідувачів, а ресторани повинні припинити подавати їжу та алкогольні напої о 22-й та зачинятися о 23-й годині. Міністерство охорони здоров'я Німеччини попередило про масову п'яту хвилю, не схожу на попередні. Глава відомства Карл Лаутербах, за професією епідеміолог, сказав, що штам Омікрон призведе до масового зараження, і Німеччина повинна підготуватися до цього виклику. За даними досліджень Імперського коледжу Лондона, ризик повторного зараження від штаму Омікрон більш ніж у 5 разів вищий, ніж у Дельти. І немає жодних ознак того, що він буде м'якшим, ніж попередній. У п'ятницю Великобританія повідомила про більш ніж 93 тисячі нових випадків захворювання на ковід, побивши рекорд добової кількості заражень третій день поспіль. Також було зареєстровано 111 нових смертей. Понад 7600 хворих госпіталізовано, 875 підключено до апаратів ШВЛ. У Словенії знижується кількість випадків зараження коронавірусом, але кількість госпіталізацій залишається високою. Реанімаційні відділення лікарень, як і раніше, переповнені пацієнтами з ковідом. Співробітникам університетської клініки Марібора довелося пристосувати під реанімацію звичайні палати. За 30 днів кількість інфікованих коронавірусом людей у Словенії скоротилася більш ніж удвічі. При цьому у реанімації кількість пацієнтів із ковідом не зменшилась. За словами лікарів, в Україні, де повністю щеплено лише 56% населення, все ще багато тих, хто сумнівається у необхідності вакцинації. Але це до певного часу. У Словенії навакцинованим громадянам, щоб піти, наприклад, у кафе чи ресторан, необхідно скласти ПЛР-тест на коронавірус. Не всі згодні з цим заходом. Існує іще одна проблема в Словенії – нестача лікарів, яка, як вважає голова обласної медичної асоціації, лише посилюватиметься. Все просто, професійна відповідальність велика, а зарплати у Словенії дуже низькі. Лише минулого тижня 70 словенських лікарів подали заяви про звільнення через від'їзд за кордон. Влада визнає наявність проблеми. У містечку Санта-Марія-де-Фейра на заході Португалії принцеси та ельфи знову чекають малюків на різдвяну ярмарку. Дитячий новорічний парк Перлім було закрито минулого року через коронавірус. За рік у країні щепили 89% дорослого населення. У Португалії, як і в багатьох європейських країнах, стрімко поширюється омікрон штам коронавірусу. В Іспанії повністю щеплені майже 80% мешканців віком від 12 років. Влада схвалила вакцинацію дітей та застосування третьої дози особам старше 50 років. П'яту хвилю заражень переживає Франція, де щеплені майже 90% населення старше 12 років. Прем'єр-міністр країни Жан Кастекс після засідання Ради оборони повідомив, що на початок 2022 року новий штам стане домінуючим. З січня ревакцинація здійснюватиметься вже через 4 місяці після попередньої ін'єкції. Найближчими днями розпочнеться вакцинація дітей віком від 5 до 11 років. В Ірландії через зростання захворюваності з неділі до кінця січня вводиться комендантська година. Бари, ресторани, театри та кінотеатри повинні закриватися о 8 годині вечора. У Великій Британії минулої середи зареєстрували понад 160 тисяч нових випадків зараження коронавірусом. Йдеться про рекордне значення з початку пандемії. Жертвами захворювання цього дня стали 140 людей. І тепер загальна кількість загиблих від ковіду перевищила 147,5 тисяч випадків. Французька влада говорить про п'яту хвилю пандемії.
За останню добу тут виявлено понад 70 тисяч тих, хто заразився. Експерти пов'язують такий стан справи з швидким поширенням штаму омікрон. В Україні вживаються заходи щодо прискорення вакцинації, яка тепер застосовуватиметься і для дітей віком від 5 до 11 років. В Ізраїлі пропонується зробити четверте щеплення від коронавірусу людям з ослабленою імунною системою та тим, кому більше 60 років, а також медичним працівникам. У Європі подібні заходи багато хто також знаходить доречним, про що заявив Карл Лаутербах, міністр охорони здоров'я Німеччини. Тим часом у Всесвітній організації охорони здоров'я такий підхід не поділяють, наголошуючи, що у низці країн багато людей досі не щеплювалися жодного разу. Багато жителів Португалії мають намір скласти тест на коронавірус незадовго до різдвяних свят, щоб мати можливість провести їх разом із друзями та сім'ями. До 9 січня наявність негативного тесту потрібно для відвідування ресторанів, концертів та інших заходів, які знаходяться у закритих приміщеннях. У Європі посилюють заходи щодо стримування поширення штаму омікрон до Різдва, періоду зустрічі та сімейних застіль. Напередодні свята про нові правила оголосила влада Північної Ірландії, Іспанії та Бельгії. Там повертають носіння масок на відкритому повітрі, посилюють тестування, закривають клуби або обмежують доступ до них. Іспанія фіксує найвищий з початку пандемії приріст добової захворюваності. Напередодні Україні зареєстрували 60 тисяч заражених. Найважливішим заходом на цьому етапі пандемії стає прискорення вакцинації з акцентом на третю бустерну дозу, заявив прем'єр Педро Санчес. Щоб допомогти у цьому медпрацівникам, ми формуємо 150 мобільних груп зі складу Збройних сил. Посилення антиковідних заходів напередодні Різдва викликало нову хвилю протестів. Антивакси вийшли на вулиці Барселони, скандуючи гасла про неприпустимість втручання влади у приватне життя. Тим часом у США схвалено до застосування новий препарат для лікування ковіду. Ліки групи Pfizer показані пацієнтам з підтвердженим коронавірусом, у яких лікарі побоюються розвитку тяжкої форми хвороби. У ході клінічних випробувань фармвиробник заявив, що препарат Paxlovid на 90% скорочує ризики госпіталізації або летальних наслідків. Таким був дайджест новин про коронавірус цього тижня. Не забувайте дотримуватись простих рекомендацій. Носити маски, мити та дезінфікувати руки. На цьому все. Зустрінемось на Першому міському телеканалі. Бережіть себе!